Середа 13 липня була багата на події як у Закарпатській області, так і у Україні. Загалом коротко про найголовніше з них у нашому щоденному огляді. Розпочався день із повідомлення про те, що до дострокових парламентських виборів закарпатцям слід готуватися 5 жовтня. Натомість на вибори до місцевих рад очікувати не варто. Закарпатським школярам порадили готуватися до шестиденного навчання і двомісячних зимових канікул, щоб зекономити газ. Подібне рішення обласні освітяни можуть прийняти вже на наступному тижні. Очільниця Рахівського району нарешті отримала свого першого заступника. Губернатор Лунченко призначив на цю посаду Володимира Айбу. А журналіст Олег Диба так і не дочекався судового розгляду відкритої проти нього кримінальної справи, оскільки суддя вирішив узяти офіційний самовідвід. Знаком сьогоднішній день став для всіх вірників УПЦМП. Митрополит Онуфрій став новим предстоятелем церкви. Не припиняють надходити новини із зони АТО. Сьогодні стало відомо, що брата народного депутата Олега Ляшка викрали терористи, а під час розстрілу автобуса правого сектора під Донецьком загинуло більше 10 людей.